Черевики Соломон Утіліті Фріз CSWP – завищений профіль і водонепроникність завдяки мембранної технології Клима Соломон Waterproof. Утеплювач Клима Ферм HD забезпечує внутрішній комфортний мікроклімат, м'яка утеплююча підкладка зі штучного хутра. Пружна внутрішня устілка Ortholite забезпечує додаткову амортизацію і винятковий комфорт. Вона має спеціальну антибактеріальну обробку. Підошва з піноматеріалу EVA забезпечує оптимальну амортизацію. Міцний гумовий протектор Winter Contra Grip забезпечує впевнене щеплення на снігових і крижаних поверхнях.